Герман почав співати ще коли йому не було 4 років. І у тому ж віці хлопчика вперше відправили на музичний конкурс. Тоді й почався його зірковий шлях. Конкурси, музичне навчання, а згодом і освіта, але технічна. Хлопець майже переміняв музичний простір на технічний, але талант взяв своє. І тепер він знайомить усіх глядачів та слухачів зі справжнім Германом Романченко. Поза рамками та якимись межами. Це просто... Просто обычный сольный концерт, который прозвучит для зрителя. Я просто... Цель этого концерта заключается в том, что я хотел, чтобы просто со мной познакомились. Да? Некоторые люди, которые приходят в филармонию, они знают, что вот в филармонии есть такой артист. Но они не знают, на что я способен, на больше или на меньше, или как. Вот, то есть те люди, которые придут на концерт, я на это очень надеюсь, они познакомятся с немножечко со мной поближе и узнают некоторые интересные истории, да, как что происходило, допустим, прохождение с голосом, да, допустим. То есть будут интересные моменты, о которых я буду рассказывать во время концерта. Працюючи у філармонії, доводиться підлаштовуватися під класичний матеріал і перебувати в одному амплуа. Та кожному артисту хочеться, окрім постійної практики та вдосконалення майстерності, ще відтворювати саме ті композиції, які найближче до душі. На самом деле, здесь я артист первой категории, эстрадный артист первой категории. Вот у меня так в трудовой книжке написано. На самом деле, мне, конечно, ближе всего эстрада, но ближе всего, конечно же, рок. Да? Но здесь не всегда это подходит по, скажем так, определенным меркам. Да? То есть в филармонии это более такие, более спокойные песни или какие-то быстрые, но более классические. Своїми музичними смаками рокер. Саме цей стиль музики подобається та вдається хлопцю найкраще. Та є пісні інших жанрів, які теж відкликаються у серці співака. Для того, щоб їх виконувати, він знайшов свій метод. Зміна аранжування чудово перетворює знайомий хіт на щось незвичайне та цікаве. В концерті буде в основному використовувати, звісно ж, рокові речі. Буде, конечно же, сопровождение музыкальной команды ZNS Band. С этими ребятами я тоже работаю уже на протяжении практически 2 лет. И, ну, собственно, и вот мы придумали, то есть формат, что некоторые, допустим, там попсовые песни, они должны немножко иначе звучать. Ну, собственно, об этом и узнает зритель, да, то есть они узнают немножечко другое видение, другое мнение. Герману на сцені танцювальні колективи Step Art Dance, єдиний у Запоріжжі, який танцює ірландський степ, а також ритмічний Extreme Dance, який запалив усю концертну залу. Я на вас із добра, душа ловить, ловить, ловить.
сцені цікава та світла особистість, яка має непідробний талант і харизму, звучать кращі музичні хіти з усього світу у супроводі живих музикантів, хочеться повертатися до такого свята знову і знову. І щоб концерти Германа Ромаченка проходили чи не щодня.